В рамках процесу підготовки житлового фонду, який обслуговує комунальне підприємство «Уманське ремонтно-експлуатаційне управління номер 3», нашим підприємством проводиться ряд робіт для того, щоб будинки, які ми обслуговуємо, увійшли в опалювальний сезон в належному стані. Стосовно фінансування, частина робіт виконується за власні кошти, частина робіт виконується, зокрема, ремонт м'якої покрівлі виконується завдяки сприянню та допомоги міської влади. Нам було виділено 50 тисяч гривень на дані роботи, і на сьогоднішній день нами вже проведено ремонт покриття площею близько 500 квадратних метрів. Плануємо і надалі ці проводити роботи, зокрема, за таким адресами, як Постишева 2, Богуна 17, Жовтневої революції і так далі, Герцена 28 і так далі, і далі, і далі. Стосовно внутрішньобудинкових мереж, то сьогодні ревізійно перевіряються аварійні участки, де під час минулого опалювального сезону встановлювались хомути і так далі. Замінимо ці участки труб. І я думаю, що місто підійде готовим до зими, якою б вона не була, якою б її не прогнозували. І, зокрема, будинки, які обслуговуються нашим підприємством, я думаю, будуть в належному стані, готові до опалювального сезону.